Рік тому Сумщина довела цілому світу – ми – край незламних людей і не підкоримось ворогу. Ми схиляємо голову перед всіма нашими захисниками, хто в перші дні боронив Суми і область. Але боронити Сумщину, як виявилось, стали далеко не всі, від кого суспільство чекало захисту. Нам треба пригадати і теж зафіксувати у наших спогадах роботу владних і правоохоронних органів в ці дні, в цей же період. Для справедливості. Чи справді виїжджали з Сумщини? Діючі працівники поліції погодились відповісти на це питання Тетяні Мироненко за умови нерозголошення їх імен. Залишатись нікому не дозволили, навіть спочатку не дозволили забирати свої сім'ї. ОНП повністю також виїжджало, все те саме. Їх зібрали по тривозі, тоді приблизно в той же час, що і в нас, прозвучала команда «евакуація». Де в цей час перебував генерал, мені невідомо. Офіційного наказу і чітких інструкцій від керівництва не було, говорять правоохоронці. Хто не знав, що робити, куди бігти і як діяти. Я вже по дорозі спілкувався з другими працівниками інших управлінь, то вони говорили, що начальник управління області, Сергій Чиж, коли вони з ним спілкувалися вранці, ну приблизно ж, мабуть, в той час, коли нам дали таку вказівку, то він вийшов в вестибюль, там же ж на Герасима Кондратьєва 23, в нього питають офіцери, що будемо робити, як діяти в даній ситуації. Він їм сказав такі слова, що просто не вкладається в голові. Я слідчий за фахом, що робити в даній ситуації, я не знаю, робіть, що хочете. Правоохоронці нарікають, вони були залишені на призволяще. Тобто ви були теж кинуті на призволяще? Так, ми були кинуті. Виїхали по команді, а потім робіть, що хочете. Так, а потім робіть, що хочете. Начальник пропав, замначальника сказав те, що я озвучив. Так сталося по дорозі, що в одному з населених пунктів просто двоє поліцейських, психанули. І так вийшло, що вони пішком пішли на Суми. Під час обговорення з'ясовується, виїхали не всі поліцейські. Були і ті, хто на власних автомобілях патрулювали вулиці Сум і допомагали людям. У голів громад є питання до влади. Уявіть, під час окупації, це було 7 березня, ця людина, яка була тоді очільником обладміністрації, змушувала мене прийти в кабінет робочий і працювати на робочому місці в телефонному режимі. А ви були під окупацією? Але місто було при окупації, в кабінеті в приміщенні міської ради були росіяни. Ми не суд, ми не прокуратура і навіть не СБУ вже, і не поліція. Ми сьогодні громадськість. Але від нашої з вами громадянської позиції залежить багато чого. Як діяти під час окупації області, кожен вирішував для себе особисто, говорить голова Роменської районної військової адміністрації. 25-го був розгублений сам особисто, тоді, коли я побачив, що всі, хто нібито якби десь ровні такої були там лінією оборони, опорою, куди всі евакуювалися, і коли я 25-го побачив, що в нас вже нікого нема. Виїхати пропонували і йому, пригадує Денис Ващенко, але залишився з людьми. Побачив виступ нашого президента, який стояв, який підняв той бойовий дух, мабуть. Побачив хлопців, які згуртувалися і залишилися з певною зброєю, то ми почали організовувати той процес уже самої оборони. Оборону тоді організовували в кожному місті і селі. Жителі Сумщини відстояли рідну землю. Сумщина вижила, напевно, не завдяки, а всупереч. Традиційно. От слухаю сьогодні все, що розповідають, і тому не дивуюсь, чому другу неділю керівника у нас нема. Хіба тільки другу? Я думала, що довше. Ні, офіційно. Офіційно. По всій Україні призначена лише не на Сумщині. Сумщина показала феномен самоорганізації, говорить екс-очільниця ОДА Ніна Гаркава. Я далека від думки, що керівництво силових структур і голова ОДА на той час не були попереджені або були
Ну, не обізнані в тому, що очікує нашу область. Да, я теж. Я навіть не хочу про це обговорювати, це аксіома. Я дуже дякую Тетяні Євгенівні за те, що разом з СТС вони розпочали цей проєкт. Я впевнена, що з кожним кроком він набуває і професійності, і цікавості. І повірте мені, ця система обговорення нагальних наших проблем і ситуацій, вона переродиться в більш спокійну після перемоги. І вона набуде постійного такого, ви знаєте, лакмусового папірця. Як для будь-якого Сумщина так, на те, чи для будь-кого, так, хто прийде керувати Сумщиною. Деталі експертного обговорення, завдяки кому Сумщина вистояла рік тому, вже завтра в повному випуску проекту «Експертна думка» на телеканалі СТС. Вчора близько 19-ї вечора сумчани почули звуки вибухів. Військові повідомили, що працює ППО, і наслідки цих падінь деяких об'єктів також спостерігалися на території і нашої громади. І це вже не перший раз. Через нашу територію пролітають ракети, як це було вчора на Полтавську область, вони пролітають на Запоріжжя, вони пролітають на всю країну. У нас кордон 540 кілометрів, і тому нам треба бути дуже уважними. Після 21-ї у місті знову лунали звуки вибухів. Ворог обстрілював Сумську і сусідні громади. Була пошкоджена лінія електропередач. Я думаю, це відчули мешканці наших сіл і селищ. Піщани Нижня це відчула, тому що була пошкоджена лінія електропередач. У наших сусідніх громадах були також пошкодження відповідні. В умовах постійних обстрілів сумчан просять не ігнорувати сповіщення про тривогу і переходити до укриттів. Коштом міського бюджету проводять їх ремонт. Ми вже відремонтували 16 об'єктів укриття, 3 зараз в роботі. Це робиться по програмі відновлення житлово-комунального господарства. Також ми працюємо по ремонту об'єктів укриття по програмі відновлення освіти. Тобто ми в школах, у всіх, де є приміщення, які можна використовувати, це або тіри, або підвальні приміщення, які пристосовані, і комісія дала висновок, що їх можна використовувати як об'єкти укриття, ми їх ремонтуємо. У 7 шкільних укриттях роботи вже завершили. До початку наступного навчального року облаштують 20. Також тривають роботи у бомбосховищах міста, найпростіших та протирадіаційних укриттях, зокрема в усіх лікувальних закладах. Ми вже в 2 лікарнях відремонтували, це у нас пологий будинок ми відремонтували, в 5 лікарні відремонтували і готуємо по Пантелеймона, 4-та лікарня там ПРУ у нас, і також ПРУ у нас бомбосховище стаціонарне в центральній міській лікарні. Крім того, в Сумській громаді оновлюють систему оповіщення. Новини СТС. Насамперед він намагався отримати інформацію про місця дислокації українських захисників в прикордонних районах регіону. Отриману інформацію він наносив у вигляді міток на фізичну карту під час зустрічі зі своїм куратором з російської спецслужби на території Росії. Для цього зловмисник приховано перетинав держкордон через так звану «зеленку». Контррозвідники СБУ затримали зловмисника під час чергової передачі секретних розвідданих. У затриманого виявили паспорт громадянина РФ, мобільні телефони, російську символіку. Минулого року стартував проєкт «Наукою вишиваємо Україну», якому кожна область повинна продемонструвати свою регіональну ідентичну вишивку. Минулого року Рада молодих вчених при Міністерстві освіти і науки ініціювала такий проєкт, це український, суть якого полягала в тому, що кожен регіон, кожна область України вишиває карту своєї області, із цих кусочків буде потім сформоване єдине полотно, велика карта України. Над реалізацією проєкту працювали, зокрема, у Глухівському національному університеті. Ми вишили свою область. Цей проєкт започаткований Радою молодих вчених, яка знаходиться при Міністерстві освіти, і було вирішено вишити карту України. І от кожна область, кожна рада молодих вчених от до цього долучилася проєкту. І дякуючи нашому національному університету Глухівському педагогічному, от ми сьогодні маємо таку красиву творчу роботу. Процес вишивки полотна ускладнювали постійні відключення світла. Але творчі науковці впорались.
Загалом робота тривала понад півтора місяці. Ось такі моменти, коли молоді вчені, студенти, аспіранти, докторанти можуть приймати активну участь у Раді молодих вчених і показувати, що Україна єдина, Україна розвивається в науковій сфері, в освітній сфері. Це великий-великий позитив для нашої держави. Тому можна сказати, що було важко, складно, але ми досягли своєї мети. Проєкт створений, аби вкотре засвідчити єдність усіх українців. Сподіваємося, що найближчим часом ми побачимо загальну карту України, вишиту на полотні, і таку ж загальну карту України, єдиної, незалежної, без жодного іноземного інтервента на нашій землі. Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.